гривня дешевше. Ціна найнижча за весь рік. Що буде з курсом далі? Вирок бойовикові. Клієнт сказав, що хоче платити операцію. У Чехії засудили білоруса, що воював проти України на Донбасі. Колись був мером міста, тепер таксист. Я дуже щасливий, тому що насправді Україна вільна. Історія очільника окупованого Дебальцевого, що в Києві працює водієм. Про все це і не тільки говоримо далі у вікнах. Я Ольга Кучер, вітаю вас. В Україні подорожчав долар, а гривня, відповідно, почала дешевшати. Такої низької вартість вітчизняної валюти ще не була цього року. Національний банк вчергове послабив офіційний курс, і тепер він становить 28 гривень 20 копійок за долар. До порівняння, рівно рік тому американська валюта була майже на 4 гривні дешевша. Міцніше щодо української грошової одиниці євро. Сьогодні за нього просять 33,20. Гривня незмінно падає в ціні від початку серпня. Я думаю, що буде продовжувати певна девальвація. Тобто він буде зростати там до 29-30. Залежить від співпраці з МВФ, залежить від бюджетного процесу, залежить від внутрішнього політичного процесу. Різні сценарії можуть бути. Ризик того, що політики будуть фінансувати, ну, політичні забаганки через резерви Нацбанку або через друг грошей, це є такий ризик. Якщо це почнеться, курс буде інший. Зрозуміло. І себе скалічила, і дитину ледь не вбила. Жахлива ДТП на Запоріжжі. Там жінка, добряче хильнувши, посадила на мопеда двох дочок, куму, та й помчала додому. На повному ходу вона влетіла у стовп. Сама 31-річна жінка відбулася поламаною ногою та забиттями. Натомість її молодшу Владу із тяжкою травмою голови нині намагаються врятувати лікарі. Андрій Почтів продовжить. Тут вирва на вирві та геть побиті ліхтарі. Скутер з чотирма людьми, двома жінками та дівчатками, мчав цією вулицею вже затемно. Ось тут нетвереза Олександра, що була при кермі, різко повернула праворуч і мопед увігнався у стовп. Очевидці припускають, усе через цеглину посеред дороги. Біля стовпа розкидані уламки скутера, а на бетоні – плями крові. Про моторошну ДТП на околиці містечка Молочанськ знають усі мешканці. А я бачила все це. Пані Ганна була з-поміж перших, хто примчав сюди, почувши скрегіт заліза та жіночі крики. Каже, кума Олександри та її старша дочка-п'ятикласниця відбулися переляком. Натомість кермувальниця із семирічною Владою дуже скалічилися. І шолома, до речі, не було в жодної. Состояння шока у мами було. Дівчинка лежала без сознання. Нога була зажата. Акуратно ногу освободили, а в дівчинки ударилася на лбом, а ударилася в бетонний стол. Марія Петрівна, чий будинок навпроти, кинулася оглядати непритомну та скривавлену дівчинку. Я подошла, так от головку посмотрела, у неї так головка тут в крові. Про те, що Олександра була при кермі на підпитку, люди здогадалися одразу, поки викликали швидку. Одні це виправдовують, мовляв, було свято. Був день лісу, розумієте? Може бути, люди відмітили, може бути, це... Это дело случая. Інші дорікають. Падли, що ж ви робите? Ви ж дітей калек, я говорю, поділи. П'єте і п'єте, зачем же ж ви її відпустили? Ну, щоправда, сусіди, подружжя певнять, родина цілком пристойна, загалом не питуща. Тож це, вочевидь, просто збіг обставин. Сім'я порядочна, все, хороша сім'я. У будинку родини нині нікого. Олександра у лікарні у стані середньої тяжкості. А от за Владу нині відчайдушно б'ються лікарі та волонтери, що збирають кошти на порятунок її життя. Стан дівчинки критичний, в неї тяжка черепно-мозкова травма. Бригада нейрохірурга, виконана складніша нейрохірургічна операція. На даний момент дитина продовжує лікування в відділенні інтенсивної терапії. В стані медикаментозного сну на даний момент дитина знаходиться. У поліції кажуть, вже виявили, що рівень алкоголю у крові Олександри того вечора становив понад 2 проміли. Це дорівнює пляшці горілки. За фактом ДТП правоохоронці порушили карне провадження. Винуватиці загрожує зо 8 років за ґратами. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», СТБ. Підготувалися, як могли, за 7 місяців пандемії. Так Влада у Харкові каже про стан міської лікарні, де почали приймати ковідних хворих, а персонал кинувся масово звільнятися. Бо твердить, засобів захисту немає. До кисню під'єднана лише третина ліжок, а пацієнти самі купують медикаменти, навіть вату. Тож у таких умовах працювати не хочуть. Хто ж тоді лікує ушпиталених? Далі Марія Малевська.
Це 25-та харківська лікарня, розташована на околиці міста. Доправляти ковідних хворих швидкі почали сюди лише кілька днів тому. Доти все навантаження було на інфекційці та диспансері радіаційного захисту. За три дні приймання в 25-й лікарні лишилося 4 вільні ліжка зі 100. Заклад виявився геть не готовим до хворих на коронавірус. Ліками та витратними матеріалами, скаржаться родичі пацієнтів, не забезпечений, купують усе самотужки. Все воно пенсія піде на ліки. Подають другий список, і там 10 найменувань, із них пеленочки, там это саме, якісь там это подуш, вата, там щось ще, вот, там простинку, оце. А ліки раз, два, три і обшився. А суму, ви розумієте? До тисячі виставляють. Вихідними, кажуть пацієнти, не все відділення була тільки одна санітарка. Хворих медики кинули на призволяще. До пацієнтів ніхто навіть не підходив. Про лікування і огляди лікарями взагалі не йшлося. Навіть температуру не мірили. Нікому. А скільки уволилось врачей, по вашій інформації? Ну, вон одну зміну 16 чоловік. Медсестры и все подряд. А главврач что говорит? А главврач вообще и просили, чтобы главврачи, мы не видели его. Звільнятися медики почали через те, що їх, як самі кажуть, не забезпечили засобами захисту. Один костюм, який треба прати, маска та халат. Напередодні заяви на звільнення написали 25 медсестер. Головний лікар вийти до преси і пояснити, як так могло статися, не захотів. Дівчатки, я здихаю, у мене бригади не можемо укомплектувати. Підготувалися, як змогли, виправдовуються сьогодні у Харківській мерії. Лише нині посадовці оформлюють так званий ковідний пакет для цього медзакладу. І тільки потім, мовляв, зможуть закупити ліки та почати прокладати кисневі траси. Нині доступом до кисню обладнали лише 27 ліжок зі 100. Ми підготувались, як змогли. Ми зібрали для персоналу засоби індивідуального захисту, щоб люди були захищені. Ми запасли трошки ліків, скільки змогли. Ми відпрацювали з персоналом. Персонал був згоден працювати до тих пір, поки не попав сам процес. Від минулого тижня швидкі почали вести ковідних хворих до трьох міських лікарень по черзі, аби розвантажити заповнені вщерт інфекційку та диспансер радіаційного захисту. Про те, що лише два медзаклади та їхній персонал не впораються із такою кількістю пацієнтів, як у Харкові, сьогодні це майже 400 підтверджених діагнозів за добу, було відомо вже давно. Марія Малевська, Ігор Тамбіїв, програма «Вікна», СТБ. Суд над бойовиком у Чехії запроторили за грати на 4,5 роки. Білоруси, який воював на Донбасі проти України, Олександра Фадієва визнали винним за статтею «Участь у діяльності організованої злочинної групи». Окрім тюрми, громадянинові Білорусі заборонили в'їзд на територію Чехії на 4 роки по тому, як його звільнять. Згідно із обвинувальним висновком, Фадієв неодноразово відвідував окуповані частини Донецької області від 2014 до 2016 року. Прокуратура стверджувала, що чоловік сам озброювався і виконував різні військові завдання. Сам же підозрюваний не приховував, що їздив в Україну, однак виправдовувався, що участі безпосередньо в боях не брав, а просто допомагав так званій Республіканській гвардії, так званої ДНР. Адвокат Фадієва вироком задоволений, адже обвинувачення просило для білоруса тяжчого покарання. Ну, как адвокат, однозначно доволен, потому что, как вы знаете, прокурор затребовал в своей заключительной речи наказание в виде лишения свободы в размере 15 лет. Мы в итоге получили 4,5 года. Поэтому, как адвокат, конечно же, доволен, но клиент сказав, що хоче подати апеляцію, тому я подаю апеляцію і буду робити далі. Як сторона обвинувачення, я із вироком не згодний і одразу ж на місці подав апеляцію на це рішення суду. Вважаю його надто м'яким. І далі до подій на сході України. Там завчора бойовики тричі відкривали вогонь. Поблизу Мар'їнки та Водяного цілили зі стрілецької зброї та навіть гранатомета. На такий вогонь українські військовики можуть і не відповідати. Натомість вони зараз облаштовують позиції до холодів. Утеплюють бліндажі, встановлюють буржуйки. Репортаж Тетяни Уралової. Як бачимо,
адмін 83 хвостовики і АТРПГ, скажімо так, остатки зарядів, які не розірвались. Військовий на псевдорепчик веде нас дорогою до окупованих Пікузів. Ще кілька місяців тому цю ділянку регулярно обстрілювали російські найманці. На шляху бачимо цілу колекцію набоїв, які не долетіли до позицій українських бійців. Сейчас перемирие, по нам как бы не ведется особый огонь, но соседние позиции часто ловят, там ВОГи 25-е с квадрокоптеров скидывают. Цей ВОГ – скалковий боєприпас для підствольних гранатометів, теж упав поряд із українським опорним пунктом. Якби вибухнув, каже боєць, поранених не уникнули б. Розлітаються уламки ВОГу на десятки метрів. Взрывчатое вещество, которое провоцирует разлет осколков. Как видите, вот здесь находится юбочка, которая состоит из меди, и внутри там еще проволока 2-миллиметрового сечения. Она при разлете разбивается на равномерные части, 2-миллиметровая медная. И когда они попадают в тело человека, они не сколько наносят критический вред, сколько они просто секут, и это доставляет очень огромных проблем. Доки одні бійці оглядають територію навколо спостережних пунктів, інші господарюють на позиціях та наводять лад у бліндажах. Чистятся окопы, укрепляются где-то наши там огневые точки, если ну это старые, там где-то подшатало, потому что ну война есть война, где-то попадание или еще что-то. Боєць на псевдо «Фортуна» каже, тут на передовій як ніде відчувають настання осені. Ночі вже холодні, тому час утеплюватися. Обычный быт простого солдата, я не знаю, простого даже человека, потому что сам же хочешь жить как бы в тепле, в уюте, в любом случае создаем себе какой-то уют. Днями морпіхи вже почнуть готуватися до опалювального сезону, встановлюватимуть буржуйки в бліндажах. У нас готовится облазывать будем кирпичами, чтобы была термостойкость, держала тепло, не замерзали ночью. После смены, чтобы долго не сидеть, не топить, поэтому кирпичи просто ставим, нагреваются, и ночь держит тепло. Облаштовують бійці до холодів і літні душові кабіни. Будет полностью обшиваться пленкой, набиваться досками, стоит уже буржуйка для обогрева, ну и будет заливаться горячая водичка, чтобы можно было купаться, чтобы не дуло ветра при этом. Та не побутом єдиним нині живуть бійці. Попереду, кажуть, місцеві вибори, і від українців залежить майбутнє країни. Тож закликають громадян не продавати своїх голосів. Нас ждуть вибори. Пусть на виборах люди думають не гречкою, а головою, тому що то, що вони ошибаються в бюлетнях, це стоїть нам житті. Тетяна Уралова, Сергій Конопльов, програма «Вікна», СТБ. Агресія Росії на Донбасі – це війна в Європі, а не лише в Україні. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський у своєму відеозверненні до учасників 75-ї сесії Генасамблеї ООН. 75 років тому заснування ООН стало символом того, що людство повинно було засвоїти трагічний урок Другої світової війни. Але окупація Криму та військова російська агресія на Донбасі свідчать про те, що цього уроку не засвоїли. Я хотів би нагадати, що це не лише війна в Україні, це війна в Європі. І це не просто посягання на суверенітет незалежної держави, це схоже на спробу повернутися до поділу сфер впливу у світі. З різкою заявою виступила й Ангела Меркель. Канцлерка Німеччини засудила занадто часте застосування вето в Раді безпеки ООН у разі чітко виражених рішень. Нагадаю, правом вето в ООН нерідко зловживала російська делегація, коли йшлося про анексію Криму та агресію на Донбасі. Тож Меркель поскаржилася на брак командного духу в організації і наголосила на потребі її реформування. ООН часто не встигає за своїми ідеалами, оскільки інтереси окремих членів заважають впорядкованій системі працювати належним чином. Нагадаю, 75-та Генасамблея ООН напередодні розпочалася у Нью-Йорку. Триватиме вона тиждень. Через пандемію коронавірусу більшість виступів і зустрічей відбуватимуться в онлайн-форматі. Із мерського крісла у водійське у Києві таксує колишній міський голова. Андрій Бондарчук колись очолював окуповане нині Дебальцеве. Та разом із родиною ще 2014-го мусив тікати від війни до столиці. Тут довго мучився без роботи і зрештою після урядницьких кабінетів сів на водійське місце. Як йому така робота, яких зіркових пасажирів возив і коли, гадає, можуть звільнити Донбас, розпитав Борис Сачалко. В мене Дзідзьо був якось, Медхедс група була, ну і політики теж. Я кажу, і що, нікому міністра додому відвезти? Чи може Донецьк тільки зараз пишатися тим, що він встановив світовий рекорд по тривалості комендантської години?
Як ви стали мером Дебальцево? Це було у 2006 році. Нині його робоче місце – крісло і кермо. А ще він – рекордсмен служби таксі за кількістю виконаних замовлень. 26 тисяч поїздок. Хоча Андрій звик до іншого амплуа. Ще коли я в 77-му році йшов в перший клас, а тоді записували національність. І мене вчителька, вона мене питає: «Андрій, а ти якої, а ти хто?» Думаю, ні, я точно не росіянин. І так і кажу, я українець. За 90-х брав активну участь у мітингах на підтримку незалежності в Києві. Так. Бачите, Чорновіл, Лук'яненка, Горені, Хмара. Так от дивіться, оцей хлопчик 20-річний, це я. Активіст і патріот став директором школи в рідному Дебальцевому, а зрештою його мером. Хтось каже, це повинен бути хазяїн города. Я не люблю цього висловлення. Це такий медіатор, комунікатор. Є таке слово «берегиня». Ну, до чоловіка це не відноситься, але такий оберег, можна сказати, міста, якого можна і вночі підняти. Настільки неприємно, коли ходили по Донецьку з цими стрічками, я відчував, що це не моє. Я в будь-якій експертному середовищі доведу, що на референдумі 11 травня 2014 року в Донецьку була явка 10%. Для мене очевидно, що окупація сталася через пряме вторгнення регулярних збройних сил Російської Федерації. Розуміючи, що діватись нікуди, з дружиною і трьома дітьми перебралися в Київ. І колишній мер величезного міста лишився з розбитим коритом. Була лише машина. Я спочатку комплексував, думав, ну як так, там ти цим займаєшся. Я подумав, чому би ні. В мене були дуже цікаві люди, і люди шоу-бізу, їх всі знають. Серйозно? І Віктор Павлік в мене був пасажиром. У мене була в цьому році Альона. Якщо перераховувати всіх знаменитостей, сюжет був би довший на хвилину. Тому список я скоротив. Я возив міністра Тимофія Мілованова, який на той момент був міністром. Він викликав, причому по іксу, це самий дешевий варіант. А він викликав мене до Кабміну, а потім він ще в інтерв'ю розказував, що, здається, зарплату за жовтень минулого року він всю витратив на Uber. Мені друг присилає таке посилання і каже, ти закінчив, ти розоряєш міністрів. Нині під час кожної поїздки Андрій влаштовує пасажирам лікнеп. Все на своєму досвіді. Про те, що безпорадних становищ не буває, принаймні в Україні. Я вам хочу сказати, що я дуже щасливий, тому що насправді Україна вільна, Україна має демократію, то, чого не мають деякі наші сусідні країни. Про те, що довіряти ворогові собі найгірше. Всі оці розмови, як впіхнути, не впіхуємо, це все від лукавого. Ми можемо повернути ці території, коли Росія буде настільки слаба, як в 91-му році. І, звичайно, розповідає про український Донбас. Сосюра народився в 1898 році в Дебальцевому. Оцей вірш «Любіть Україну, сосюри» – це просто як такі цвяхи. «Любіть Україну, як сонце любіть, як вітери, трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди». Якраз сосюра показує, що Донбас – це українська земля. Борис Очалко та Юрій Долгоручко. Програма «Вікна» СТБ. А їм так допекло бездоріжжя, що вони перекрили трасу до Львова. На Прикарпатті зо сотні людей з кількох сіл заблокувала рух на магістралі регіонального сполучення. У їхньому Рожнятівському районі на шляхах самі ями. А ремонту не робили мало не від початку незалежності. Чи дослухалися до їхніх вимог? Дивіться. Ось так пішохідним переходом туди-сюди через дорогу регіонального значення, яка веде до Львова, ходять сотні селян з Рожнятинського району. У такий спосіб вони протестують проти тотального бездоріжжя навколишніх сіл. Люди обурені, під'їзди до населених пунктів тут не ремонтували, мабуть, з часів незалежності. І поки що цього не відбувається, рейсових автобусів немає, люди не хочуть нищити своє майно, і людям, звичайним людям, доводиться долати щодня по 5-10 кілометрів в одну сторону для того, щоб добратися на роботу. Блокування руху селяни почали о 8 ранку. Вже за кілька хвилин на трасі утворюється величезний затор. Олександр – далекобійник з Білорусі. Вже проїхав 1500 кілометрів, попереду ще 900. Чоловік каже, якщо вчасно не завантажиться, його оштрафують. От я не доїду до загрузки, не хватить мені часу. Що робити? Мені треба зупинитися, десь паркуватися, паркінг, і стояти 9 годин чекати. Сорветься загрузка.
Хто в цьому буде винувати? Люди пропускають лише автівки екстрених служб. До блокувальників викликають поліцію. Є автобуси, є фури! Це є провокація. Водії рейсових автобусів так само стоять у заторі, але не нарікають. А де ви тут бачите дорогу? Це одні напрямки, тут немає ніде дороги. Зимо взагалі ніхто не просуває, ні нічого. По обіді до мітингувальників приїздить заступник голови ОДА. Каже, цього року на ремонт доріг місцевого значення виділили понад 520 мільйонів гривень. А роблять понад 70 об'єктів. Але цього замало. Не вистачає грошей та підрядників. Кабінет міністрів запропонував взяти кредит під заставу майбутніх дорожніх субвенцій для того, щоб виконати додатково капітальні ремонти доріг. Сума, яку ми запросили в кабінеті міністрів, складає 120 мільйонів. Посадовець обіцяє, що у п'ятницю на сесії ухвалять рішення щодо ремонту рожнятинських доріг. Мітингувальники вірять на слово. Але якщо його не станеться, знову заблокують рух. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Заборонити електроскутери вимагають римляни, яким остогид хаос на вулицях, бо правила хоч і є, але їх майже ніхто не дотримує. Ось ця жіночка валить на бруківку всі скутери, які потрапляють їй під руку. Зупинити її змогла лише поліція. Так, деякі містяни намагаються протидіяти засиллю електромопедів. Їм заборонено виїжджати на тротуари та велодоріжки, а швидкість обмежена 25 кілометрами на годину. Втім, скутеристи часто гасають, як їм заманеться. Рим став просто нестерпним. Ці скутеристи порушують усі писані і неписані правила. Вони летять на тебе з усіх боків. Можуть вискочити прямо перед носом. Вони можуть травмувати не лише себе, а й пішоходів. Та в умовах пандемії дедалі більше римлян віддають перевагу саме скутерам, а не переповненому громадському транспорту. Переходити на електросамокати закликає і мерка Рима, де автобуси можуть навіть спалахнути через погане техобслуговування. А станції метро закривають на кілька місяців через зламані ескалатори. Натомість поліція вже почала ловити скутеристів. У липні 150 порушників дістали штрафи по 400 євро. Електроскутери – це новий феномен, до якого усім треба звикнути. Ми допомагаємо міській владі штрафувати тих, хто їздить по тротуарах чи неправильно паркується. На порушника можна поскаржитися через наш мобільний додаток, і ми відреагуємо протягом 15 хвилин. Заборонити електроскутери погрожують в Парижі, Мадрид, а влада Дубаю вже зробила це півтора року тому. І вікна повертаються. Замуштрували до інсульту в Одесі. 20-річний військовослужбовець потрапив до шпиталю із крововиливом у мозок, по тому як офіцери нібито змусили його та ще п'ятьох строковиків під пекучим сонцем безупинно виконувати фізичні вправи. Таке перевиховання їм влаштували, бо пішли у саму волку. Повернулися хлопці лише зранку і були нетверезі. У казармі вояків змусили порізати ножицями їхній цивільний одяг, а потім вивели на плац і почали муштрувати. В одного зі строковиків стався інсульт. Нині він у військовому шпиталі. По даному факту проводиться перевірка. Встановлюється, чи по поводу, чи різали речі, чи знущалися на військовослужбовці. Нині стан 20-річного строковика вже не викликає занепокоєнь у медиків. Чи повернеться він до військової частини, наразі невідомо. І стається те, чого так усі боялися. В Європу повертається суворий карантин. Через стрімке зростання кількості хворих посилюють обмеження в Іспанії. Влада планує цілковито закрити Мадрид. А у Великій Британії людей знову відправляють по домівках і закликають усіх, хто може працювати дистанційно. У Франції, де за добу нині виявляють удвічі більше хворих, ніж під час весняного піку, лабораторії перевантажені. Ганна Ірених детальніше. Черги з автівок стоять у передмісті Мадрида. Через різке зростання інфікованих уряд закрив деякі столичні райони на суворий карантин. Мешканці карантинної зони мають право виїжджати лише у крайньому разі або за спеціальними дозволами. Перевірка забирає зо півгодини. Іспанці скаржаться, що запізнюються на роботу.
Для нас, тих, хто працює на доправленні товарів, це дуже складно. Ми скасували багато замовлень. Крім того, збився графік, бо я вже тільки тут, на пункті перепуску, стою 20 хвилин. Через різке збільшення ушпиталень, тяжкохворих на ковід, Мадрид можуть взагалі повністю закрити на тотальний карантин. Про таке вже попередили в уряді. Столична влада просить згуртувати на допомогу армію, аби військовослужбовці стежили за дотриманням містянами обмежувальних заходів. А ще робили тести. Позаяк медпрацівників уже не вистачає. Суворий карантин запроваджують і у британській столиці. Лондонців хочуть повернути на дистанційну роботу і максимально обмежити їхнє пересування. Я знаю, що самоізоляція для багатьох людей стане черговим випробуванням, надто для тих, хто не має змоги працювати віддалено. Тож, аби люди не зазнавали знову фінансових проблем через карантин, ми надамо 500 фунтів кожному, хто не може забезпечити себе і свою родину на час запровадження суворих заходів. Повертатися до суворого карантину британці не хочуть. Проте розуміють, що друга хвиля накрила їх саме через недотримання всіх правил. Якби люди сприймали коронавірус серйозніше, то не посилювали б карантину. Я особисто проти. Не хочу повертатися знову в ізоляцію. Але що вдієш? Я думаю, це правильно, адже люди здебільшого погано дотримують усіх рекомендацій. Я щойно повернувся до Лондона. Моя родина у Франції, ще є родичі у США, які перехворіли на ковід. Тому я знаю, як це серйозно. У сусідній Франції кількість заражених теж почала різко збільшуватися. Останнього тижня в країні щодня виявляють мінімум по 10 тисяч нових випадків. В Парижі відкрили наметові пункти тестування. Я тут, бо мій син захворів на коронавірус. Я теж погано себе почуваю. Лікар направила мене на тестування, хоча у квітні я здавала аналізи, і в мене були антитіла. Тепер тут мені кажуть, що результати будуть лише за 7 днів. Через різкий спалах у Франції Італія відтепер вимагатиме тест з негативним результатом від жителів Парижа та інших французьких регіонів з найгіршою статистикою інфікування. Ганна Ільїних, програма «Вікна», СТБ. Перед українським парламентом звели справжній лабіринт. Це так, активісти хочуть показати непростий шлях жінки в політику. Всередині шість кімнат, де і низькі стелі зі скла, і бар'єри з кухонного посуду, і газетні вирізки про секс-скандали. Девіз акції «Ідеш в політику» не одна. Це заохочення жінок балотуватися. Ема Антонюк дослідила ситуацію і переконує, більше жінок в політиці – це вигідно. Дивіться. Зараз буде репортаж із лабіринту. Ось він, великий і круглий, перед самим фасадом Верховної Ради. І тут є два шляхи. Один для чоловіків, він веде прямо у парламент. А ми оберемо той, що для жінок. І тут ми бачимо перші перешкоди на шляху до Ради. Дитячі іграшки, кухонний посуд, словом, все те, що символізує хатню працю. Її ще називають другою зміною. Домашню роботу, яка часто лягає на плечі жінки, а нерівномірно розподіляється між подружжям. Чи вона берегиня, чи вона політикиня, чи вона послиня, чи вона, я не знаю, пожежниця, це є нормою, тому що це не має бути суспільним диктатом, а це має бути дуже особистісним вибором кожної з нас, і вас, і мене. Наскільки важко жінкам, які роблять особистий вибір іти в політику, показує ця кімната лабіринту. Звабливий шатен став речником місцевої ОДА. Мабуть, такого заголовку ви не чули ніколи. А ось про звабливу шатенку ми можемо прочитати часто у різних українських ЗМІ. Ця кімната лабіринту повністю обвішана подібними заголовками. Справжні чи штучні груди у політикині, про ту ж саму корабельну сосну, про те, як вдягаються вінницькі депутатки. Найстрашніше те, що це справжні заголовки українських медіа. Тим часом багаті та успішні країни здогадалися, кількість жінок у їхніх парламентах безпосередньо впливає на індекс щастя у суспільстві. Ось підрахунок ООН. У п'ятірці найщасливіших країн – Ісландія, Данія, Фінляндія, Швейцарія і Норвегія. Це держави, де майже половина парламентарів – депутатки. Я думаю, що це б змінювало країну, якби більше і більше жінок йшли якраз у владу. На тлі заголовків про секс-скандали і слабку та прекрасну стать з журналістами спілкується народна депутатка Альона Шкрум. Увага, запитання. Наскільки зараз політична сила повинна долучити до своїх рядів представниць прекрасної статі? 30-40%. Представниць прекрасної статі. От ми якраз про це зараз говоримо. Можете от розказати? Ви кажете, представниць прекрасної статі. Що ви маєте на увазі?
Так. Насправді це ж стандартна історія, так? Громадська мережа «Опора» порахувала. Потрапивши в Раду, жінки вдвічі частіше пропонують законопроєкти. Тому заголовки про прекрасну стать, сукні, підбори і окрасу сесійної зали дещо викривлено описують реальність. Дуже б хотіла, щоб висловлювалися про наші якісь інші скіли, да, про наші навички, про наше вміння комунікувати, домовлятися. Хотілося б, щоб чоловіки наголошували саме на інших наших якихось якостях, окрім зовнішності. Як воно бути жінкою в політиці? 2015-го проілюстрував проєкт британського глянцю «Ель». Там взяли фотографії з резонансних політичних зустрічей і прибрали з них чоловіків. Залишилися самотні постаті канцлерок і депутаток у порожніх залах. За даними Всесвітнього економічного форуму, потрібно ще 99 років, щоб досягти гендерної рівності у політиці, якщо ми і надалі рухатимемось такими темпами. В Україні ці темпи можуть бути швидшими. Більшість українців, 65% згідно з дослідженнями, прагнуть більшої рівності жінок і чоловіків у політиці. Ема Антонюк, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ». А вона одна така на мільйон. У маленької Ганусі Панченко рідкісний діагноз – мієлодиспластичний синдром. У крихітки не виробляється достатня кількість тромбоцитів. Вона за крок від раку крові. Малечі щойно виповнилося 2 роки. Вона вже мала піти до садочка, коли її родину ошелешила новина про страшний стан доньки. Єдиний порятунок – пересадження кісткового мозку від неродинного донора. А це 130 тисяч доларів. І якщо для звичайної сім'ї це гігантська сума, то ми всі з вами разом, перерахувавши навіть кілька гривень, цілком можемо врятувати людське життя. Вона бавиться зі старшим братиком Артемом та голосно сміється. На перший погляд, Гануся нічим не відрізняється від інших малюків її віку, хіба синцями на ніжках. Це прояв страшної рідкісної хвороби, яку діагностують в 1 на мільйон. У дівчинки вкрай низький рівень елементів крові, які виробляє кістковий мозок, і наявність злоякісних клітин. Кожен день, 3 рази в день приймаємо кровоостанавливаючі таблетки. Мама Гануся Олена лагідно називає донечку Нюсею і каже, дівчинка народилася абсолютно здоровою. Танечка дуже активна, дуже ласкава дівчинка, з нею ніколи не було проблем. Тобто вона такий желанний дитина, просто чудо, яке можна було собі тільки представити. Та майже півроку тому життя родини Панченків поділилося на до та після. На тілі у маленької почали з'являтися дивні синці. Батьки спочатку великої уваги на це не звернули, бо донечка активна і непосидюча. Та вже за кілька тижнів з'явилось і висипання на шкірі. Лікарі направили Аню до відділення гематології. Нам зробили кілька пункцій костного мозку. Побачили, що пластів вже достатнє кількість. І этот уровень растет с каждым разом, когда брали пункцию. У червні батьки Ганусі поїхали на обстеження до Білорусі. До останнього сподівалися на краще, проте дива не сталося. У нас було 3 предположительні діагнози – лімфобластний, мієлобластний лейкоз і МДС. Тобто в итоге мієлодиспластический синдром з избытком ластов. Ми до останнього не вірили в этот діагноз. Ми їхали в Білорусь з надіждою, що нам скажуть, що це неправда, що наш ребенок здоровий. Що означає цей синдром, пояснює лікарка дівчинки. Кістковий мозок Ганусі майже не працює і виробляє критично низький рівень тромбоцитів. У Ані страдають всі ростки кровотворення, ну, в більшій частині страдають тромбоцитарний росток. Є високий ризик трансформації в злокачественні заболівання крові, острий лейкоз, тобто длительність терапії острого лейкоза, вона більш складна і більш длительна. Прогноз для дальнейшего выздоровления значительно ухудшается. Поки що дівчинка може обійтися без хіміотерапії. Зараз її стан підтримують ліками та переливанням тромбоконцентратів, аби не сталося крововиливу у внутрішні органи. Ганнуся потребує такої процедури що 1,5-2 тижні. Проте це не панацея. Одужати дитина зможе лише після пересадження кісткового мозку. Тато дівчинки Сергій каже, аналізи показали, що батьки Ганнусі не можуть бути донорами. Так само, як і її 4-річний братик Артемко, бо донор потрібен нерідний. Ми готували, що ти можеш, ну, тебе візьмуть аналіз, ти можеш допомогти спасти Анечку. Нам хотіло, ну, зараз ну, в общем, зараз говорить, я дуже хочу, щоб Анечка була здорова. Він дуже
очень переживает. Артем уже начал собирать деньги на лечение сестрички, откладывая все, что дают родичи. Бума свои деньги еще наслала жить. Забила его, а Анечки я не На закордонне обстеження і пошук донора в міжнародному реєстрі батьки Ганнусі вже витратили 20 тисяч доларів. Суму зібрали друзі та близькі родини. Проте, коли донор таки знайдеться, операція та реабілітація стане родині ще в 130 тисяч доларів. Частину суми – 1 мільйон гривень – збирає благодійна платформа «Добро.ua». Перерахувати кошти кожен охочий може на сторінці Ганни. Тут створили проєкт під назвою «Ця дівчинка – одна на мільйон». Обично поиск донора займає мінімум місяць. То есть у нас уже прошел месяц, но пока мы в ожидании заветного звонка, когда нам скажут «возвращайтесь, донор найден, мы принимаем вас на лечение». Операцию дівчинці потрібно зробити найближчі 3 місяці, аби хвороба не переросла в лейкоз. Юлія Любарчук, Денис Сінєгін, програма «Вікна», СТБ. Будьмо милосердними і допоможімо дитині разом. Я прощаюся з вами до завтра, побачимось.